Я вас вітаю, шановні друзі. Традиційно у цій порі на телеканалі ЕКО-ТІВІ ми розпочинаємо нашу програму «Від першої особи». Для вас, як і завжди, із задоволенням працює ведучий Сергій Дойко. Понеділок, середа, п'ятниця, ми в живому ефірі 18:10-20:00. Будьте з нами. Я сподіваюся, буде цікаво. У нас все для цього є. Це для того, щоб ви були з нами. Отже, в нас є номер Вайберу 093-323-71-64. Будь ласка, пишіть. У нас є пряма трансляція на YouTube-каналі ЕКО-ТІВІ. Раптом немає можливості на великому екрані подивитися гаджет. І, як кажуть в народі, let's go. У нас є так само і прямий зв'язок з вами. Це телефон прямого ефіру 0800-217-762. Є у вас запитання, є у вас точки зору, ви погоджуєтесь, не погоджуєтесь, хочете щось додати, будь ласка, телефонуйте, додавайте, і я переконаний, гість із задоволенням відреагує на вашу або тезу, або на ваше запитання дасть відповідь. Ми аналізуємо і обговорюємо найбільш актуальні теми, як і завжди, які нас всіх цікавлять. Я із задоволенням запрошую першого гостя, Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень. Пане Олександре, добрий вечір. Добрий вечір. Щиро дякую, що завітали. Прошу, будь ласка, радий вас бачити. Отже, значить, давайте ми трошки з вас військово-правових досліджень обов'язково ситуацію Україна-Росія, Росія-Білорусь, Штати-Росія, Штати-Україна. В цих всіх моментах ми, площинах, все це будемо з вами обговорювати. А я єдине, що так трошки з внутрішньої політики, але воно якби внутрішнє, але частенько нам закидали. Ну, це все в контексті антикорупційної діяльності, боротьби з корупцією. Значить, заголовок: в Україні можуть повернути тюремне ув'язнення для чиновників за брехню в деклараціях. Я коли от чув, знаєте, свого часу там законодавчий спам, там, чи зараз така ініціатива там перевіряти законопроекти на взагалі ледь неадекватність, знаєте. Ну, дивуюсь чому, тому що ну, це апріорі, це як небо там синє, да, а сонце там жовте, і воно там не холодне. Ну, якби да, але ж бачите, і в нас і тут є, як кажуть, варіанти. В деклараціях хтось щось забував подекуди вказати, дехто багато чого забував. А отут, бачите, відповідальність кримінальна за брехню в деклараціях. Це спрацює, як вважаєте? Це ж справа в тому, що, як ви пам'ятаєте, Конституційний суд скасував норму про це, оскільки вона не відповідала. Ну, так вирішив суд. Це був скандальний процес, ми знаємо, пам'ятаємо потім реакцію президента, що суд, значить, розформувати і тому подібні речі. Але зрозуміло, що цю ситуацію не може бути вакууму правового. Треба її повернути, скажімо так, в правильне русло правове. І, звичайно, що добре, що така норма з'явиться. Інше питання. От ми ж бачимо ці декларації. Я вважаю, що це добре, нехай люди, суспільство, журналісти вивчають, проводять. Це робить відкритішим, прозорішим, ухвалою. Ми бачимо, ну, воно відкриває. Хтось може побачити, в кого які є вподобання щодо мистецтва і не дуже мистецтва, хтось що декларує. Там дуже цікаві є іноді моменти. Не тільки гроші, а хтось дивуватися кількості готівки, як можна тримати. Особливо іноземці, вони дивуються, вони не звикли мати справу з такою сумами саме в готівці, коли йде мільйонами. От уявляють, як мільйони тримати, де їх. Тобто привідкрила завісу. Інше питання в мене таке, а результати які? Ну, провести аудит цієї антикорупційної роботи і сказати, що ми перевірили стільки-то декларацію. У нас є питання по наявності готівки в того, по наявності майна, яке може бути незаконно здобутим шляхом в того. Або сумнівним певним там шляхом, правда? І надати звіт. Тобто ми маємо, от ми повертаємося до чого? До аудиту антикорупції та будь-якого правоохоронного органу. Він має звітувати. Він має вийти і сказати, що, шановні друзі, дивіться, от стільки-то притягнуто, стільки-то вилучено, стільки-то конфісковано, якщо воно незаконний спосіб отримано. Так, абсолютно, абсолютно. Але це шлях який? Так просто в деклараціях посмакувати, я розумію прекрасно, воно, ви пригадуєте, мільйони. Так, був один на свого часу $1,5 мільйона, $2 мільйони євро. Та там бувало і більше, так. Питання, ти ж все, в принципі, ну якби життя був там народним депутатом, ти ж... Ні, десь колись бізнес був, але дуже-дуже-дуже-дуже давно. Так і питання ж в тому, що ми бачимо, що як воно рухалося особливо, та воно не рухалось, на жаль. Ну, тепер уже кажуть, дайте нам ще важелі впливу правоохоронці, там, НАЗК, тому що нам блокують діяльність, ну давайте дамо. Але через рік запитаємо, отак кожен рік питати і говорити. Не справилися, не впоралися, значить треба приймати кадрові рішення, інших людей брати. Ну тому що інакше воно не може бути. От ви знаєте, ми завжди зміст підміняємо формою. Чому? Ну це вигідна політична піар. Емоції, люди бачать це, сприймають, ми це обговорюємо, сперечаються на ефірах, на ток-шоу і так далі. По змісту що? Результат який? От зараз дивіться дискусії, закон про олігархів. Давайте. Всі там, ой, та треба, інший каже, не треба. Я задаю запитання, а ви провели РНБО, чи, ну зараз модно ж РНБО, ну проведіть РНБО, не нараду, РНБО. Нехай президент, голову Служби безпеки, голову Антимонопольного комітету, генерального прокурорка, керівника поліції, зараз уже Бюро економічної безпеки створюється, всіх запитає, шановні друзі, а що вам не вистачає? Яких законодавчих механізмів і чого вам не вистачає для того, щоб у нас була нормальна конкурентна економіка, без там впливів зайвих і так далі, і щоб не страждав бюджет. І провести, і сказати, ага, так вам ще щось потрібно, так давайте приймемо закон. Але я, ухваливши ми цей закон і внісши в парламент, через рік викличу кожного з вас і ви прозвітуєте, які результати. Що було на старті до ухвалення цього закону і з чим ви підійшли через рік. Я проводжу аналогії з чим. В Нью-Йорку боролися з мафією. 60-ті, 70-ті роки страшні вбивства, криміналітет, Нью-Йорку він там заправляв. Специфіка роботи правоохоронців, поліції ФБР була в тому, що вони не могли вийти на керівництво мафіозних кланів. Так структура була вибудована, що довести, знайти докази практично неможливо. Вони ухвалили два закони, тому що ФБР попросило, і вони почали виходити. З'явився знаменитий прокурор Джуліані, який нам відомий по-іншому, але тоді він був прокурором, і вони почали реально садити до в'язниць. І вони почали розбивати мафіозні клани. Це результат того, що ухвалили закон. І того, що було дійсно бажання, директор ФБР сказав, ну ми хочемо, але нам не вистачає от оцього. І він продемонстрував. Ви знаєте, зараз дуже цікавий момент ви зараз порушили. От коли, я ж не даремно сказав, там от або кількістю законопроєктів там так беруть, а потім там 95% тих законопроєктів вони просто не потрібні. Вони не те, що там нікчемні, вони не потрібні. А є спамлять так, що незрозуміло, оцей законопроєкт, він яким реаліям відповідає. То оцей момент, який ви зараз сказали, це супер. Викликаються люди, які безпосередньо мають важелі боротьби, діяльності відповідної. І вони просто говорять, що треба для них, для їхніх структур, задля того, щоб це працювало, щоб це давало результат. Акумулюється це все, не треба нічого з повітря брати і є тілом законопроекту. Потім він ухвалюється, законом стає після підпису президента. Рік проходить, прозвітуйте, хлопці, і ще рік пройшов, прозвітуйте. Абсолютно точно. Якщо якісь нюанси, зміни вносяться в законопроект, і тоді воно буде працювати, ви тут абсолютно праві. Головне, щоб це не перед, головне, щоб це дійсно був звіт дієвий, головне, щоб це не було шоу, цирк чи оперета, коли ми знаємо, що... Щоб це не було шоу, треба цифри називати, от тоді вони самі за себе скажуть. І доповідати, щоб люди відчули. От про що треба говорити. Тому що у нас же ж а давайте знову приймемо щось. У нас же ж постійно от оце. І от оце, коли ми підміняємо змістовні поняття, змістовні речі оцією формою, процесом постійним, там нам треба ще закон, нам треба... Люди думають, ну так слухайте, ну вони ж дійсно хочуть боротися, але ж їм не вистачає, бачите, а опозиція не дає, а ще хтось не дає, а ну все-таки ж олігархи сильні, їх так не візьмеш і так далі. А результату не треба було обіцяти. Ну, а якщо ви вже обіцяєте і готові йти до кінця, так покажіть. І скажіть, тим більше маючи такі важелі впливу, тим більше люди цього чекають. І від кого? Від першої особи. Вони не чекають це від парламенту. Ви бачите, ті, коли кандидати йдуть, наприклад, на ті ж такі вибори, вони, ну от я ініціюю, ну окей, ініціювала людина, ну 226 не набрала. Але принаймні хоч не злукавила на 100%, ініціатива її була. Так. А коли чуєш таке, все, ми тут кістьми ляжемо, але він буде ухвалений. І це говорить одна людина з колегою другим поруч. Так треба ж людям пояснювати, що ми будемо шукати там чи однодумців, чи якимось чином популяризовувати цю тему. І яка може бути обіцянка? 226 плюс треба. 226 мінімум. Одна людина не може цього зробити. А люди на неї потім дивляться, о, так він же ж обіцяв. А як він один що зробить? Так ти ж якось людям нормально ж доносить цю інформацію. РНБО ж є. РНБО у нас є, є парламент, є. Розумієте, в принципі, було б бажання, що найважливіше, і було б дійсно політична воля реалізувати це. В нього зараз всі важелі, як кажуть, да, в руках. А якщо це там депутат, наприклад? Я про що кажу, що президент, а від кого чекають? Ну, від президента чекають, не від депутата. Ну, так склалася просто ситуація, що президент за все відповідає. Так склалася ситуація. Ну, особливо за все хороше. Вже президент не може сказати, що прем'єр заважав, чи прем'єр сказати, що йому там хтось заважав. От зараз така унікальна в нас ситуація, що ви праві абсолютно. Вже так перевести, як кажуть, стріли, да? Тут в цій ситуації не вийде. Хоча по-нормальному виконавча влада, прем'єр, що стосується економіки, детінізації, так де це ж завдання уряду. Це не має сидіти президент вирішувати. Є прем'єр, є міністр фінансів, є міністр економіки, міністр внутрішніх справ. Скажіть, що потрібно, як і все. І у них є право законодавчої ініціативи в той же парламент. Якщо от бачите, право законодавчої ініціативи, комітети профільні в парламенті, це має бути все одно профільний міністр, тут профільний комітет, тут тобі голова Верховної Ради, тут тобі прем'єр, тут уряд, тут парламент, який цей уряд і створює. На вашу думку, яка взагалі от тандем, ансамбль такий конструктивний між урядом і парламентом? Бо таке враження складається, ну я не лише цей уряд маю на увазі, що так, призначили, пройшов певний час, а потім, да який певний час? На наступний ж день і критикують, мовляв, о, дивіться, що і міністр. Так ви ж його призначали самі, ви ж за нього голосували. Розумієте, тут питання глибше, з одного боку так, тому що я чув від багатьох депутатів, що деякі міністри окремі не приходять на комітети, коли їх викликають. Ну, яка взаємодія? Теж питання, так. Хоча уряд, в принципі, що підзвітний парламент. Абсолютно. Якщо вже так, давайте читати закон. Ви ж, якщо вас призначили на посаду, ви прочитайте закон про Кабінет міністрів, Конституцію і регламент Верховної Ради. Ну, хоча б три. Це не так багато, не такий великий обсяг матеріалу. І буде ясно, куди вам іти, хто вас викликає, до кого ви маєте прийти, а до кого ви можете відправити заступника, а з ким там помічник може, якщо це різні ситуації. З огляду на рівень. З огляду на рівень. На комітет має йти і міністр, звичайно. Звичайно. Так само, як і в парламент, доповідати, хіба що міністр з поважної причини десь відсутній, чи за кордоном, чи на лікарняному. Ви праві, так, абсолютно. З іншого боку, подивіться на структуру у нас призначень. Це політичні посади. Але беруться люди не з політичної сили, яка перемогла на виборах, взяла на себе відповідальність, а люди, скажімо так, сторонні. Професіонал, десь він там був, все-все. Ну все одно він дотичний до цієї сили. Він дотичний, бо його внесла, правильно, його внесла коаліція. Але якщо він не має зв'язку з цією політичною силою, він не перебуває в цьому ж процесі, він не пройшов вибори з цієї політичної сили, він не бачить її якісь ідеологічні, нормальні ініціативи, то він не втрачає оцей зв'язок. Тоді ми переходимо, що нам кажуть, уряд технократів у нас має бути. Так вибачте, уряд технократів – це коли компроміс, коли широка коаліція, або коли немає коаліції, є просто більшість, але є парламент, який просто каже, а політично ми призначимо того, того від різних фракцій, навіть без політичних вподобань. І вони несуть відповідальність, це технократи. Ми від них відсторонилися. Ну, але по-нормальному, ми ж йдемо, куди ми рухаємося, в Європу, як відбувається процедура призначень в Європі. Вибачте, вас там зі сторони особливо ніхто не призначить, якщо ви не є членом політичної сили. Федерального канцлера Німеччини не призначить же ж від партії, яка не перемогла, правда? Абсолютно. Тоді як же ж воно буде це все працювати? Ну як же ж воно? Контакт який це буде, правда? Тобто має бути якась, ну це, якщо ми вже обрали таку практику. Це і політична відповідальність, це і політична лінія, ви праві абсолютно, це... Ну, це те, що декларується. Ті перемагають, значить, за них більшість віддала голоси, значить, давайте їм всі важелі, і з них потім будемо запитувати. Робота має бути з депутатами, це постійний процес, це постійно діалог, контакти, консультації, це ж все. А так, подивіться, от я завжди задавав запитання, кажуть, і шановний пан президент каже, що в нас кадровий голод і так далі. Ну, послухайте, у вас велика фракція. Так. У вас же люди достойні, ну раз ви їх включили в список, значить ви вважаєте, що це люди достойні. Хоча багато, ми розуміємо прекрасно, люди випадкові. Так візьміть склад у них. Інше питання, а пригадуєте, коли на початку виборів парламенту був проєкт «Ліфт» від «Слуг народу». І казали, молоді люди, компетентні, старші, подавайте заяви, подавайте анкети, ми будемо з вас формувати кадровий резерв держави. Там було кілька десятків тисяч, казали, якщо я не помиляюсь. Питання де? Так де ці люди? Чи це було просто отак, поза очі, знаєте, технологія, ми показали і все. Тому, якщо правильно підходити, кадрового голоду не буде, якщо правильно підходити до цієї політики. А якщо віддавати вирішення цих питань на відкуп, чи керівництву Офісу президента, чи ще комусь, Ну так і буде. Так, трошки внутрішньої політики ми торкнулися. Давайте трошки в тому зв'язку, про який я сказав, Білорусь, до речі, Білорусь-Росія. Я тут перед зустрічю, перед цими всіми нюансами говорив, що є деякі такі аналітичні викладки, мовляв, там вже абсорбувати Росія хоче Білорусь повністю, мовляв, вже, а сьогодні вже читаю, готуючись до нашої розмови, що вже наполягають на тому, щоб вже чітко і Крим визнали російським. Тобто це йде поглинання, чи все ж таки Батька, як кажуть, він людина, хто б до нього як не ставився, але так, ну ще в пороховницях, хто встоїть в цьому плані, хоча Бог його знає. Прошу, будь ласка, ви коментуйте так. Я думаю, що йому важко, тому що і Росія тисне, і Захід тисне, і він затиснутий, розумієте? І ця ситуація, от були надії, що все-таки оцей промінь надії на те, що Білорусь буде поступово хоч якось дистанціюватись від Росії, вони були. Так. Якраз от з початку Мінського процесу. Так. Тому що тоді був запропонований Мінськ як перемовний майданчик. І Лукашенко ж теж скористався цією нагодою. Яким чином? Він прийняв в себе канцлера Німеччини, президента Франції, провів якісь з ними перемовини, продемонстрував, що в нього є якісь миротворчі ініціативи. А я хочу нагадати, що вже тоді проти Білорусі діяли жорсткі санкції. Так. І за інших умов туди б Меркель і Оланд не поїхали. Тобто ми певною мірою теж Україна дала шанс цьому процесу. І воно пішло поступово ще на початку 2020-го навіть року, в лютому. Тодішній державний секретар Помпео був в Білорусі. Він навіть обіцяв, що посла Сполучені Штати поверне. Що, а Лукашенко сказав, так ми ж готові і у вас газ купувати, значить поступово, ну давайте танкерами доставляти до Литви. І почались процеси. От я просто даю фактаж. І почались вибори, і почалися підніматися оці процеси, мітинги, а там далі з'явилися і вагнерівці російські. Куди вони їхали? Це питання до розслідування, чи дійсно була спецоперація українських спецслужб, але вони з'явилися. І Росія почала тиснути. А більше того, інформація про те, що окремі опозиційні політики Білорусі, вони заангажовані Росією теж. Тобто не було, Росія готувала, ну, скажімо так, якщо навіть буде обмін якийсь, президентів, то все одно буде лояльно до нас. Я не хочу виправдовувати і не буду займатися виправданням Лукашенка. Це, в принципі, справа Господня і білоруського народу. Нехай вони дають оцінку там цій ситуації. Але якщо дивитися на зовнішню картину, яка складається, звичайно, вона вигідна тільки Росії. Дивіться, давайте визнаємо, Європа сказала, слухайте, ну, нехай там це зона впливу Росії. Вони, оці санкції, що вони вводять, ну, вони з 2001 року проти Білорусі. Ну, змінило це політику Лукашенка? Якимось чином? Змінило це його погляди? Скасувала Білорусь смертну кару, за що їх єдина держава Європи, яка виключена з Ради Європи? Скажіть, а якби не оцей вплив Російської Федерації, або, можливо, там дотичність, економічні оці всі речі, хитромудрі сплетіння, Лукашенко був би таким самим, як він є? Чи, можливо, я просто от ніяк, я, знаєте, з голови не викину, коли він тоді, коли в Мінську сам же запропонував зібратися, каже, я готовий там ледь не каву підносити. Я розумію, тут можна маневрувати, так би мовити, але з вуст Лукашенка я готовий ледь не каву і чай там підносити всім учасникам цієї зустрічі, аби тільки якось в конструктив, в конструктивне річище увійшло вирішення цього питання. Так воно дисонувало, знаєте, Лукашенко і готовий каву з чаю. Ну він такий, він, ну так, ну, а тут ще і Кремль, ну, от тут цікаво. Який він насправді, як ви вважаєте? От до чого я хилю. Ну він дуже, ну, він, є такий вираз політична тварина, знаєте, political animal, він використовується часто в англійській мові. Нічого такого аж поганого в цьому немає, але в нього є певні відчуття, інстинкти, і єдине, що ним керує, це воля до влади, збереження цієї влади. При цьому, що в нього вже є відчуття, я думаю, таке він Білорусь вважає проєктом свого життя. Це мета і ціль його життя. Тобто він себе без першого крісла не бачить просто. А подивіться, скільки років? 30 років. Не 30, ну там 20-70. Ну до 30 дійде, я думаю. Ну, скоріш за все, ну побачимо, звичайно. Це не можна згадувати, зараз це так змінюється швидко. Але стільки часу. Да, може четверть століття. Ну це так, як пригадати там Мубарака або Бен Алі, або Каддафі, ті там 28, 32, 30. Він вже не уявляє, але він втрачає швидкість, він втрачає оцей потік відчуття змін. Розумієте, зараз все настільки динамічно змінюється, і з застарілими якимись поглядами не можна підходити, і він втрачає оцю динаміку. І звідси він отримує оцю відповідь жорстку, яка з боку опозиції йде. Він починає втрачати, а Росія зі свого боку зайняла таку позицію вигідно. Вони кажуть, так він все одно до нас прийде. Ну куди він прийде? Ну так. Куди він прийде просити про колектив Білавіа, кредит? Абструкція така, ніби і там, і там, і там, і там. Так куди ж? Так, і зараз подивіться, навіть після цієї зустрічі Путіна з ним, коли вони там разом на дельфінів дивилися, ще щось, це теж, до речі, така картина. І оце після цього фактично не було заяви. Був тільки вихід, підхід до преси. Заяви за результатами нема. Я теж, знаєте, подумав, де межа цинізму. Тут Крим відтяли, ну, тимчасово, ясна річ. Тут на Донбасі фінансують 7 років вже. Тут опозиційних журналістів такими маневрами затримують, а тут дельфіни. Скажіть, і на цьому... Таке враження, знаєте, що світ просто... Ну, світ не світ, але трохи галузд втрачає. Лукашенко, він заганяє себе в пастку. І, в принципі, розумієте, і навіть Росія, подивіться, ну, вони сказали, дамо кредит і там подумаємо, Білавіа, там і таке інше. Але що сказав Путін, судьба Сапєгіна мені безразлічна. Тієї, значить, дівчини і колеги Протасевича, яку були затримали. Вона громадянка Росії. А вона громадянка Російської Федерації, так. Так, і він про це, він дав посил, що, слухайте, ви там, це наша громадянка. Не буде її, то не буде. Не повернеться, то не повернеться. Оця ситуація, ну і потім, давайте подивимося. Ми ж, знаєте, за останній рік, чи там два, люди почали так, от Білорусь, вона хоче демократії, все, вона хоче в Європу, хтось це сприймає. Слухайте, Білорусь підписала з Російською Федерацією угод, ну практично далі вже лишився тільки єдиний податковий простір, єдиний валютний, от за що зараз іде вже там спір. Податки, гроші, і фактично це єдина, якби, ну, одна... Одна держава, фактично. Член ОДКБ з Росії, Організації держав колективної безпеки. Зараз кажуть, от треба там якусь там радикальніше, слухайте, в них Росія військовий союзник, ну перший. Наступний момент, єдиний економічний просто. Це так. Там чого тільки немає, ви правильно сказали, податки тільки і гроші, одні, рублі. Вибачте, де були тоді люди, коли це підписувалось? Ну згадайте ситуацію в Україні. У нас же ж окремі міністри відставку подавали, це з 2001-2003 роки, коли нас хотіли втягнути в те ж саме, куди втягували Білорусь. Оцю саму біду. І тоді Леонід Данилович Кучма утримався від цього. В Криму були перемовини, тоді неодноразово. Ми цього уникли. І тоді ми могли справедливо сказати, стоп, ми з ними не інтегрувалися, ми з Росією цих угод не підписували, ми задекларували європейський курс. І хочеш не хочеш, Європа буде по-іншому реагувати, тому що, ну слухайте, ну і асоціацію з нами підписали, а не з Росією, і курс декларують, і якось реформують, і дійсно вибори чесні проводять. Логіка. А якщо ви декларуєте, і вибачте, ну це ж були кінець 90-х, початок 2000-х років, тоді ніхто не казав, що Лукашенко нелегітимний президент, у нього тоді була масова підтримка, хоча вже тоді казали, що він причетний, можливо, до вбивства опозиціонерів, відверто до вбивства і зникнення людей, щоб було зрозуміло. Це скільки років пройшло? Пане Олександре, будемо трошки прискорювати, тому що ще деякі запитання є до вас. Я, коли заяву таку бачу, Росія намагається і, очевидно ж, намагатиметься дезінформацію повернути Україну в смертельні обійми, так висловлюється. Дезінформація. Багато накидають? Ну, слухайте... Я чому повертаюся до цієї теми? Ну, тому що медіа – це раз, по-друге, треба людей постійно в цьому, якби, контексті тримати. Ну, розумієте, у нас же ж центр дезінформації створюється, і у нас ця політика зараз іде. Треба ж глянути на роботу, як би. Треба ж сказати, що... А тонка межа, насправді. От тонка межа, так? Тому що, от дивіться, наприклад, я можу сказати, або хтось може сказати, що нам потрібен сильний суверенітет, нам потрібно ухвалення рішень, сильна політика, сильний лідер в Україні, який веде якусь, принаймні намагається хоч будувати якусь самостійну, національно орієнтовану політику. Завтра буде заголовок в російських ЗМІ. Олександр Мусієнко, : відомий український політолог закликає до передачі влади до рук військових. Або щось таке. А з іншого боку, в нас що напишуть? У нас візьмуть десь подібні тези, хто каже в Росії, чи там казав Путін, чи ще хтось, і скажуть, от дивіться, це російський наратив. Сильна рука, залізний кулак, так не лише в Росії, і в Білорусі. Зведуть і скажуть, дивіться, політологи вже, очевидно, розуміють згубність шляху туди, що там не партнери, а як вовки для зайця, партнери. Тому вже, очевидно, політологічне суспільство і в Україні починає розуміти, що лише туди повернувшись, можна мати якусь там силу і протидіяти. Я завжди можу апелювати і сказати, що той же європейський досвід, наприклад, Шарль де Голль згадати, це далеко не стиль Путіна був абсолютно, але це сильний лідер. Взяти Сінгапур, взяти Південну Корею. Прикладів маса. Так, прикладів маса. І хороших, так, але це я просто для чого зробив. Але ви згадаєте, при всій величезній повазі до нашої передачі і нашого телеканалу, ви тут згадаєте і скажете це. А вони розгонять там... Але я при всьому, але мені, знаєте, ну мені байдуже, нехай вони розганяють. Вони все одно, знаєте, ступінь для маніпуляцій дуже великий. Ви праві. І тому, мене ж, до речі, теж свій час неодноразово запрошували до них на російські канали, в ефіри, все. Ну я не хочу, тому що, по-перше, йде війна, і доки це не закінчиться, я не бачу взагалі якихось можливостей. Ну якби прямий ефір, ви б ще там жару би, як кажуть, дали би, правда? Все одно потім... А прямих ефірів там же ж немає. Так, і знаєте, ну... Змонтуй так, зліплять. А я про що? А мені для чого? Це не потрібно. Скомпрометують. Грати роль в чужому цьому спектаклі, де, вибачте, ну, це не те. Я нікого не... Там, хто хоче, хай собі їздить. Це одна справа, інша справа монтажі. Абсолютно точно, абсолютно точно. Так от, мені байдуже, що вони, і дійсно вважаю, що, можливо, десь не вистачає нам сильних політичних рішень. Але в яких? В українських інтересах. Абсолютно. Це я привів приклад. І тому це все, що маніпуляція, яка йде інформація, потік. А як ви... От центр дезінформації, як ви, наприклад, хочете боротися з телеграм-каналами, з сотнями, з десятками, з тисячами акаунтів різних, які є в інтернеті? Та я навіть не уявляю, як це. Лукашенко визнає, от Лукашенко сидить і каже, а ми не можемо боротися з телеграм-каналами. От, ну, затримати людину, от Протасевича, інших, якихось адміністраторів, будуть інші. Яким чином ви стримаєте цю лавину? Якби в мене було, як кажуть, можливостей 99,9 в періоді відсотків, я знаю, як би воно було б дієво боротися. Дивіться, є якийсь пасаж там, наприклад, десь щось там хтось сказав, натякнув, перекрутили, переліпили, зразу цю людину, хоп, в прямий ефір, і вона пояснює свою позицію від першої особи. Десь президент щось, можливо, мав на увазі, хоп, зразу на брифінг. Отак зразу виходить, не через день. Зразу виходить на брифінг президент і говорить, дивіться, отака інформація, я мав на увазі те-то, те-то, те-то. Оце була б найдієвіша протидія – створити ледь не окремий канал. От десь в центрі його, я не знаю, в Маріїнському парку поставити просто стієчку, мікрофон, купа охорони, бо я ж розумію, які там будуть фігури, топ-політики. І так, тільки щось зразу туди і моментально в прямий ефір на всі канали. Все. Оце була б найдієвіша штука протидії дезінформації. Від першої особи. Все. Інше ще є питання, що дуже важливо, і тут, я думаю, що Служба безпеки, наша контррозвідка непогано працює, це по цим адміністраторам і так далі, в соцмережах і не тільки, які відверто поширюють якусь російську пропаганду чи фейки. Отам є, в принципі. А врешті, ну, побачимо, як у нас цей центр буде. Ну і потім, розумієте, знову ж таки, дезінформація – це таке поняття. Вона може бути... Розумієте, поширюють фейки. Коли навіть от я беру той ж Фейсбук, в мене своєрідне до нього ставлення, але коли відкриваєш там якийсь такий, знаєте, пасаж такий, вау, дивишся, людина зареєструвалася в Фейсбуку тиждень тому, і в нього там 3 друга, спільних немає, зі мною, наприклад. А в мене ж, якісь люди дотичні там до політики, до політології, а написала красиво, де ти взялася, хто ти? І замість аватарки не обличчя, а там якийсь там яструб. Ну і що це? А це що можна вірити цьому? А так правильно? А хтось же ж... Та я і не яструбам не вірю на аватарках, а так то взагалі. Люди ж теж мають це все аналізувати, правда? Тому що ви включаєте критичне мислення, це дуже важливий елемент. А в мене, крім критичного мислення, просто іншого немає. А от правильно. Я його не вимикаю, не те, що я його включаю. А на що спрямовано? Емоційний характер, розумієте? Емоцію викликати. Обурення, радість. Неважливо, хто буде вникати, от розумієте, от я завжди теж, коли я бачу, я розумію специфіку роботи ЗМІ і так далі, я з повагою ставлюсь, розумію привернення уваги, треба заголовок, треба цитату якусь там. Коли ти відкриваєш і читаєш повністю текст, там може бути абсолютно інша річ, інша мав на увазі та людина, яка говорить. Там і близько того немає, що подекуди в заголовку. Так от, але ж я намагаюся докопатись до суті і зрозуміти і плюс, і мінус, і тоді зробити висновок. А на що спрямовано? От хтось щось вкинув там, ой, це зрада, все-все, а потім пройде 2 дні, 3 дні, тиждень. Знаєте, у Наполеона була хороша річ. Він, коли йому ж писали дуже багато листів, він міг не відповідати на листи по 2-3 тижні. Чому, знаєте? Тому що через 2-3 тижні просто ця інформація втрачала актуальність. Її можна було цю тему... Абсолютно, або по-іншому можна було проаналізувати, які зміни прийшло, і можна було б розглядіти ситуацію в комплексі. От чому, тому що... Картинка соковитіша, так би мовити. У нас дуже часто емоційно, ось це, і давайте ми одразу там того, за державну зраду... Так, пане Олександре, тим не менше. Значить, дивіться, ну я ж не буду вам запитання ставити, чий Крим, да? Ви поясніть інший феномен. Чому час від часу ті чи інші засоби масової інформації, не такі, про які ми щойно з вами говорили, що це не ЗМІ, це так, людина якась, на дивані, звати її ніяк, ніхто її не знає, але вона щось там ляпнула, і всі там вау, ефект вау, а хто ти, з якого ти, вибачте, села, при всій повазі до села, може ти і не з села, ну коротше, але коли поважні ЗМІ, це видання, це газети, наприклад, як Нью-Йорк Таймс, не буде ж ніхто сперечатися, що це там якась другорядна газетенка, публікує мапи України без Криму. В Європі є засоби, в Німеччині не так давно, теж щось там, оп, і без Криму. Це теж, я не знаю навіть, я хотів сказати неправильно, це вкрай неправильно, але це теж методологія певна, правда? Вплив якийсь, дивіться, чим частіше показати Україну без Криму, тим, можливо, вже і з Кримом вона буде сприйматися якось дивно, правда? Ну, звичайно. Навіщо це робиться? Помилка? Не вірю. Працює, ви ж розумієте, що в Росії міжнародна інформаційна служба, і Раша туди, і не тільки, Спутник, там, хто там ще є англомовний, які поширюють. Вони поширюють інформацію постійно. Постійно вони, і вони намагаються достукатись до когось там. Більше того, я коли читаю іноді іноземні ЗМІ, і я от навіть спостерігаю, як з'являються коментарі під публікацією. Так. І дуже часто іноді отак тенденційні коментарі з різних, знаєте, ідуть. От Росія, от там НАТО помилилося, там, ну, в такому контексті. І одразу видно, помічаю, що, скоріш за все, але складається враження, якщо ти почитаєш це і ти там не вникаєш, що, вибачте, там, ну, стільки проросійських людей десь в Британії, я не вірю. Я, знаючи британців, багатьох там експертів, всіх, я не вірю, що в них стільки проросійських може бути налаштованих. Зрозуміло, що це неправда. Ну, очевидно, так. Але ця політика йде. Нам, розумієте, от чому ми дуже часто займаємо політику позицію рефлексивно, рефлекторно. У нас яка? Ми щось побачили, обурились. І сказали, ой, це неправильно. Вони виправлять. Я переконаний, посольство звернеться, вони виправлять. Так, як неодноразово вже бувало і виправляли. І правильно ще виправляють, і приносять вибачення. Але у нас має бути якась більш активніша позиція. От завжди, я колись пам'ятаю, був кандидат президенти Фійон, французький, від республіканців. І от казали, в нього зв'язки з Путіним, значить, Путін йому пляшку передав дорогого коньяку, десь вони там знайшли. Я задаю запитання, ми це критикуємо, чому ніхто з нас не подарував йому пляшку вина чи коньяку? Ну якщо вже в цьому, щоб про це написала французька преса та ж сам. Це простий приклад, але він пояснює дуже багато про те, яким чином потрібно проводити ось цю політику. Ось цю політику, от зверніть увагу, як деякі наші посли, посол України в Німеччині. Так. Він же ж наводить там, от ми бачимо, публікації, ЗМІ, про це говорять, Україна, знову-таки. Заявив тут зразу, як давай цитувати, там, а от дивіться, там посол. Оце, я розумію, діяльність. Оце приклади. Так само і назовні. Тому що якщо ми будемо проводити тільки рефлекторно, тільки будемо говорити про те, що ой, Росія, там пропаганду і так далі, Ну, ми ж не закриємо холдинг РТ. Ви знаєте, я вважаю, що посли в Німеччині, ну, на кшталт, тут як нашого посла, який там дійсно заряджає і цитують потім ЗМІ європейські і українські, такі країни, як Франція, Німеччина, Британія, Штати, там мають посли просто... Такого вугілля давати, як народі кажуть, правда? Щоб це були коментарі, були оцінки, були якісь заяви з огляду на те, яка всередині тих країн ситуація. Можливо, ну да, позиція то України, звичайно, має звучати, але вона має звучати. Абсолютно. Особливо для тих країн, які ще й свого часу щось там попідписували. Таке враження, що ніхто нічого не підписував. От ви розумієте, от використовувати оці можливості. Я розумію, що так. Хтось може сказати, обмежені, воно обмежено, воно не... Ну, я розумію. Але почекайте, як інакше? А як інакше? Ну, треба прориватися. Ну, в Ізраїлю теж в свій час були обмежені ресурси. Інформаційні, зокрема. Дивіться, те, що закликають задля того, щоб якісь були, знаєте, точки дотику для стабілізації взаємовідносин, зникнути з Донбасу і повернути Крим, ну теж, я вам скажу, українські дипломати називають деякі, називають умови для нормалізації відносин з Росією. Зникнути з Донбасу і повернути Крим. Ми ж розуміємо прекрасно, що це, ну так не може бути, завтра цього не буде, але те, що дипломати деякі так заряджають, правильно теж, це теж позиція. Але з точки зору результативності, ну, ніхто не зникне завтра з Донбасу, а Крим ніхто післязавтра не поверне, на превеликий жаль. І чи можливо це взагалі? А якщо неможливо, то як тоді це може бути далі? Ні, довгострокові. Я думаю, що довгострокова перспектива. Але ви знаєте, я от зараз спостерігаю, світ же все-таки змінюється. Зараз дуже важливим буде, яку позицію Росія займе щодо Китаю. Якщо вони продовжать подальшу інтеграцію з Китаєм, це значить кидати виклик подальшому Сполученим Штатам. А якщо вони з Байденом будуть говорити і... він йому буде пропонувати, Байден, Путіну, умови певні, або зондувати оцей ґрунт, за яких умов Росія готова хоча б не продовжувати певні проекти з Китаєм. Дивіться, точки дотику вони там якісь там знайдуть. А від цього залежить Альянс Європейський. Правильно, десь якийсь компроміс він то буде, тому що супердержави, давайте відверто говорити, і десь вони якісь знайдуть, оці, щоб, знаєте, ті не переходили червоні лінії, і ці, можливо, на шкоду економіці Росії не перейшли, можливо, десь там червоні лінії. Мене цікавить одне єдине, де тут українські інтереси будуть, в якому ключі, на якому місці? Хоч в першій десятці, бо коли Байден планує з президентом Російської Федерації обговорити, в тому числі, дотримання прав людини в Росії. Ну, там, економіка, це якби ясно. Та українське питання. Десь там українське питання. Добре, що хоч пишуть про це, що і українське питання. Розумієте? На якому ми місці будемо? Я думаю, що все-таки цієї теми не уникнути, тому що, ну, знову ж таки, розумієте, зараз Байден, він намагається з Європою вибудувати альянс. Нам це не подобається, бо це трошечки не відповідає нашим інтересам, принаймні щодо Північного потоку-2. Так, так. А для чого? У них зараз викристалізовується оцей єдиний противник – це Китай. Поки що Росія теж, але якщо вони знайдуть певні точки дотику, а тоді як? Тоді потрібна європейська єдність, хоча б якийсь статус-кво. Яким чином його отримати, хоча б не заморозивши конфлікт? Хоча б не заморозивши. Неможливо. Тому уникнути цієї теми теж неможливо. Я скажу так, що... в Україні, нам кажуть дуже часто приклад Ізраїлю, це важливо. Але треба дивитися і на приклади Фінляндії, наскільки держава, яка була затиснута величезним над державою Радянським Союзом, змогла зробити серйозний прорив. Я от, пана Клімкіна заява, принаймні так ЗМІ її подають. Ні, Байден не зливає Україну. Ні. Але нас можуть поставити на паузу. Ну, це такі категорії, знаєте, я не хочу... Так, оце ж якраз категорії. Знаєте, я коли читаю такі заголовки, ну, може, хоча в лапки взяли. Тобто, щодо зливає, не зливає, взяли в лапки і поставити на паузу в лапки. То, значить, це передається пряма мова, да, на пана Клімкіна. А ви знаєте, в чому штука? Воно то так. Ми ж не платівка, да, щоб нас там... Чи не касета, щоб нас там на паузу ставили. Таке враження складається, що ми тут хто? Ми тут слухайте, пауза, не пауза. Дивіться, я думаю, що у нас, вибачте, де сядеш, там і злізеш. Я зараз поясню, чому. Да, якось просто трохи дивно, да? Ну, по-перше, те, що у нас є окремі політичні діячі, чи люди, які хочуть ними бути, які були десь в уряді на посаді, роблять... Ну, були, все-таки послами були, міністрами були, давайте відверто скажемо. Які ставлять, які не бачать самостійної політики України, а готові бачити політику українську тільки в фарватері когось, що нам будуть цю політику нав'язувати, от вони роблять такі заяви. Тому що треба розуміти і називати речі своїми іменами. І коли була критика, я часто критикую президента, але коли він сказав на прес-конференції, що це погана угода, коли Байден, Північний потік, він сказав правду. Тому що це так і є. Принаймні те, що думав, ти сказав. Так, тому що треба... Незважаючи на те, що це Байден, і угода, не остання. Незважаючи на те, що це Сполучені Штати, тому що це правда. Та це правда. І це треба називати своїми речі іменами. Погане, то погане, хороше, то хороше. Ви ж розумієте, у нас багато хто думає, що Байден от зателефонує і зразу тут щось отак піде. Да, Байдена, я так думаю, там своїх проблем і питань вистачає. А по-друге, у нас Путін російськими військами стоїть, тисне і що пішло. Тобто не все так просто. Не можна величезну країну от просто взяти і сказати, що от раз і буде так. Ну неможливо це. І я все-таки маю надію, що цей наш певний політичний інтерес – він буде викристалізовуватися і він буде. Не треба впадати іноді в гарячку, як у нас буває, інший бік негативний. Тут війська, давайте нам патріоти швиденько. Наші вони в нас з'являться там. Або давайте поставимо ілюзію, що в НАТО нас от завтра вже ж приймають. А тоді нам кажуть, а на що ви ставите завищені очікування? І надалі балаканина. От партнери. Це добре, що партнери. Ну, не треба забувати, що нам треба розвивати європейську інтеграцію, співпрацю з Європою, США, але розуміти, що у них є інтереси. Може, ніхто б не був би і проти, щоб нам, по-перше, на саміт нас запросили, ніхто б не був би, очевидно, проти. Ніхто. По-друге, навіть якщо б нас не запросили, то оцей би ПДЧ би якось би дали, теж би, очевидно, не були би проти. Хоча всі прекрасно розуміють, що таке план дій щодо членства, які там пункти, і виконує собі, хто кому заважає, так? Звичайно. Ну, так. Це все одно, як я в одній з передач говорив, ви ж там в Європі ледь не живете. Ну, наші там політики їздять там у відрядження різні, там дивляться, як воно там це все працює, правда? Так ви ж сюди приїхали, так а що ви ж зробили? Де ви були там? Ми були там в Таїланді, в Сингапурі, там у Франції, там делегаціями гасають. Ну, добре, ви приїхали, побули там, подивилися. Класно, так. Що ви зробили тут для того, щоб ви підтвердили ефективність свого туди відрядження? Я вам скажу, критерієм має бути на сьогоднішній день у нас політика зрозуміла. Європейські цінності, демократичні стандарти. А ніхто не знає, які це цінності? А от це все правильно, а я вам назву. Тривалість життя. Тривалість життя, цінність, продовження її, молодіжна політика, скажіть мені, будь ласка, хто займається? І про перспективами немає зовсім, а це ж покоління. Наука, освіта, от що, медицина, от які критерії мають ставитися. І якщо ми будемо 100 разів говорити про те, що це європейські цінності, і люди цього не відчувають, то це не європейські цінності. Ви праві, пан Олександр. Я щиро дякую вам за участь в нашій передачі, тисну вам руку, приходьте, не забувайте. Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень, був нашим гостем. Шановні друзі, мене звати Сергій Дойко, це програма «Від першої особи», це телеканал ЕКО-ТІВІ. Ми продовжимо.